Почесний патріарх Філарет святкує ювілей. Йому виповнилося 90 років. З нагоди свята у Володимирському соборі провели урочисте богослужіння, а вже увечері Філарета привітали у Палаці Україна. Свої побажання ювіляру висловили прем'єр-міністр України Володимир Гройсман, а також президенти Віктор Ющенко та Леонід Кравчук. Слова подяки сказав і чинний президент Петро Порошенко перед тим, як поїхати до Давосу. Ви вже увійшли в історію як духовний і державний лідер, один із творців церкви і держави. Ваше патріарше благословіння під час важливих суспільно-політичних подій надихало людей іти шляхом правди, консолідувало і додавало сил. Так було в Помаранчеву революцію, так було в Революцію Гідності, так є і зараз під час російської агресії проти України.